Жорстоке вбивство під час свят в Ізмаїльському районі. Чоловік вбив 4 людей. Всі вони разом випивали. Потім вбивця приревнував свою дівчину до товаришів. Вранці жертв виявили сколото різаними ранами, а зловмисник намагався втекти. Чоловіка знайшли та взяли під варту. Йому загрожує строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Подробиці жахливої трагедії. Дивіться далі. Думаю, що всі сплять, вони були мертві. Племінник одного із загиблих розповідає, дядько довго не брав слухавку, тож родичі почали хвилюватися та вирішили навідатися у гості до будинку. Тоді й побачили там 4 мертвих тіла. Він лежав на кроваті, я його бачив, тих двоїх на полу і один в підвалі на третій ступеньці сидів. Ну, як сидя так. Все зарезані? Да я не бачив, що якісь порізи. У сина руки були в крові. Ну, він так лежав на лівому боку, от руки так, і ноги прижаті так. Лежав прямо наверху в цій кроваті. У суботу цю компанію бачила Антоніна. Вона живе поруч. Каже, всі були спокійні та не сварилися. Нічого не слышала, якщо б слышала, нічого, тихо. Я їх в суботу бачила, йшли вони всі втроєм, нормально. За попередню інформацію, під час вечірки компанія посварилася. Вбивця приревнував до товаришів свою дівчину. Чоловік взяв ніж і сокиру та вбив усіх. Ти з ними випивав? Так. Да. Топором вбивав? Да, одного чоловіка. А всіх остальних ножом? Да. Там нож куди випивав? Там вам залишилося. Деякі з місцевих жителів, які знали сім'ю підозрюваного, не дивуються з того, що сталося. Та його дідусь теж вбив бабушку. Отець його вбив його маму. Серйозно? Да. Та у нього не всі вони. Психологи кажуть, це могло спровокувати чоловіка на вбивство. Дитячий світогляд міг змінитися через смерть матері. Отець вбив мать. Но этот опыт не был переосмыслен, как я понимаю. Более того, возможно, он рассматривался как некий позитив, потому что, ну как же, мать, вероятно, я не знаю, что там было, но что-то она не так делала. Вот. И отец, может быть, даже с точки зрения отца имел право вот на то, что он сделал. Після вбивства підозрюваний намагався сховатися, поїхав до родичів в Ізмаїл. Але там його упіймали правоохоронці. Зараз чоловік перебуває під вартою. Йому загрожує від 10 до 15 років в'язниці або довічне ув'язнення. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський. Підсумки тижня. 7 канал.